день без пригод у зв'язку зі святкуванням Великодня гарнізон Черкаської міліції було переведено на посилений варіант несення служби. Про це інформує прес-служба обласної міліції. Міліціонери слідкували за правопорядком біля культових споруд від початку пасхальної служби. Для забезпечення охорони громадського порядку і безпеки дорожнього руху залучили 769 працівників органів внутрішніх справ та резерв, який складався із 20 військовослужбовців внутрішніх військ МВС України. На території Черкаської області в 332 населених пунктах відбулися заходи з нагоди святкування Великодня Пасхи. Заходи відбувалися в 409 культових спорудах. Всього участь у заходах по святкуванню Пасхи прийняло близько 265 тисяч громадян нашої області. На охорону громадського порядку задіяло 770 працівників міліції. Порушень громадського порядку під час святкування Пасхи не допущено.